вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. На Тернопільщині вперше провели складну операцію на відкритому серці. Жителів Тернопільщини закликають не купувати в аптеках препарат Приорекс, який незаконно перебуває в обігу. У Тернопільському благодійному фонді «Карітас» стартує акція «Великодня скринька». Збирають гроші на святкові подарунки для одиноких і малозабезпечених. У школах Чортківського, Бучацького та Гусятинського районів призупинили навчання через різке зниження температури повітря. Також на тимчасові канікули відправили учнів, щоб не допустити росту захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Не працюватимуть заклади освіти щонайменше до 3 березня, повідомили в управлінні освіти і науки облдержадміністрації. Тимчасово призупинили навчання в окремих школах та класах інших районів області. Закрито Козлівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів в Козлівській об'єднаній територіальній громаді, тобто школа не функціонує повністю. Також закрито Кам'янківську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів під Волочиського району. Перші-четверті класи не функціонують у селищі міського типу Гусятин Гусятинської об'єднаної територіальної громади. З 19.02.18 року призупинено навчання у 2 класі Бережанської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших ступенів. У Підгаєцькому районі закрито 2-4 класи Носівської школи, 2-11 класи Литвинівської загальноосвітньої школи. У Тернопільському районі закрито комунальні заклади загальноосвітня школа в селі Прошова Великогазівської громади, загальноосвітня школа села Буварів і села Скоморохи. Кожен приймає індивідуальне рішення по відновленню навчання. Вперше в області провели складну операцію на відкритому серці. На деякий час пацієнту зупинили роботу міокарда, замість нього працював спеціальний апарат. Раніше, щоб зробити таку операцію, жителі Тернопільщини мали їхати в інші міста. Тепер все роблять на місці. 70-річний житель обласного центру Ігор Медецький потрапив до лікарні з тотальним ураженням кровоносних судин, що живлять тканини серця і міг померти будь-якої миті. Щоб врятувати чоловіка, лікарі вперше зробили унікальну в області операцію на відкритому серці. Після вдалого хірургічного втручання пацієнт почувається добре і налаштований на швидке одужання. Почуваюсь прекрасно. А починалося з того, що боліло. До чого йдемо в лікарню, значить болить. З того прийшов. Благодаря Олегу Богдановичу. Зробили те, що треба. Надіємося, що буде все нормально. Вартість такої операції становить більше 100 000 гривень, каже кардіохірург Олег Луговий, який проводив операцію. Втім, Ігорю Медецькому її зробили безкоштовно в рамках програми «Здоров'я тернополян». Для проведення такого хірургічного втручання із штучним кровообігом потрібне спеціальне обладнання і відповідно підготовлені лікарі. Суть цієї операції полягає в тому, що відновлюється прохідність судин, які були закупорені атеросклеротичними бляшками. Тобто у пацієнта була стенокардія зі звуженням центральних судин кількох, які кров постачають приблизно 2/3 серця. Пацієнт переніс операцію, так, враховуючи, що 70 років, добре. Третя доба сьогодні після операції почувається себе непогано, помаленьку одужує. Піднімали на ноги, ходить. Операція тривала більше 4 годин. Над хворим працювали 2 кардіохірурги і 2 анестезіологи. Команда лікарів стверджує, своєю роботою втішені, бо нею задоволений пацієнт. Не стільки воно важко в роботі, скільки, скрім перших хвилювання, бо через те, що то є перше таке втручання, яке зроблено і в нашій області, і в нас в лікарні. Скажімо, складності, тут не в плані складнощів, скажімо так, тут є просто поєднання анестезії кількох видів для проведення такого оперативного втручання. І сам час цього втручання, він також, скажімо так, набагато довший, ніж звичайні операції. Керівник лікарні зазначив, що їхній медзаклад довго йшов до того, аби робити такі операції на відкритому серці. Сподівається, лікарі надалі працюватимуть в тому ж напрямку.
Такі операції на сьогоднішній день проводяться у великих центрах, це таких як Львів, Київ. Ну і почали ми проводити операції, тому що цих пацієнтів достатньо. І надіємося, що ця операція не буде останньою, і ми будемо далі працювати. Головний лікар також зазначив, щороку близько 1000 людей з усієї області потребують операцій аортокоронарного шунтування на відкритому серці. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернополян попереджають про сумнівний лікарський препарат. В Україні заборонили продаж і використання вакцини від кору, паротиту та краснухи марки «Приорекс», яку упаковують в Росії. Інформацію нам підтвердив керівник Держслужби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в області. Препарат перебував в обігу як незареєстрований лікарський засіб, тому аптеки не мають права його продавати. Тернополян та жителі області просять при виявленні забороненої вакцини повідомляти Держслужбу з лікарських засобів. Заборона полягає в тому, що вона не зареєстрована на території нашої держави. Ця вакцина, взагалі виробник її, Італія, але упаковує і це російська фірма. Якщо наші громадяни не виявлять ту вакцину десь в лікарських закладах, то вони повинні брати чек і звертатися в Державну службу лікарських засобів та контролю за наркотиками. З 1 березня у громадському транспорті Тернополя пільговики зможуть їздити безкоштовно лише з карткою тернополянина. Посвідчення не надаватимуть права безоплатного проїзду. Він буде доступний для тих, хто має електронний квиток, пільгову картку тернополянина. Зміни не стосуються лише учасників бойових дій, які з 1 березня й надалі їздитимуть за посвідченням. Виробити пільгову картку можна, звернувшись в управління соцполітики або до оператора електронних систем міста. Загалом у місті є 54 тисячі пільговиків, з яких карту тернополянина отримали майже 40 тисяч осіб. Із виготовленням карток в оператора немає проблем, зазначу ще й те, що залишається умова безоплатного проїзду пільговиків у громадському транспорті Тернополя лише після 10-ї години ранку. З 1 березня в 7-му громадському пасажирському транспорті в місті Тернополі буде функціонувати виключно персоніфікований електронний квиток пільговий і всі інші електронні квитки, які є затверджені рішенням виконавчого комітету на території міста. Якщо не буде в наявності електронного квитка, буде посвідчення учасника бойових дій, жодних проблем. Великі приватні будинки і скромні квартири в багатоповерхівках обкрадають на Тернопільщині. Чи можна захистити своє житло від злочинців та які способи охорони майна найефективніші? Подробиці у сюжеті Анжели Шове. За словами заступника начальника управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в області Михайла Шмиглика, квартирні злодії діляться на дві категорії – аматори і професіонали. Вони зазвичай деякий час спостерігають за помешканнями, які мають намір обікрасти. Найбільше таких злочинів вчиняють серед білого дня. Цього року трапилося 30 квартирних крадіжок, з них 13 розкрили. 2017 рік нами було затримано 8 квартирних груп. Це з числа гастролерів. Це як мешканці Київської області, Франківської, Львівської, Хмельницької, також виходці з Грузії, громадяни Грузії, які дві квартирних групи, які вчиняли в нас на території області. Традиційно такі гастролери поселяються на квартири, які здають подобово. Протягом 1-2 днів вони вчиняють злочин і одразу ж тікають до іншого міста. Завідувач сектору трасологічних видів досліджень Тернопільського науково-дослідно-експертно-криміналістичного центру Олександр Доленга наголошує, є різні способи захистити своє житло. Наприклад, можна встановити подвійні двері. Щоб відчинити їх, злочинцеві знадобиться більше часу. Двері бажано вставляти металеві двері з листового желіза, ну, не менше 3-4 мм товщини листового сталі. Двері повинні відкриватися назовні, не всередину, щоб не було змоги їх вибити. Також повинні щільно прилягати до дверної коробки, щоб не було можливості вставити між дверима і коробкою якийсь там ломік, фомку чи інший якийсь інструмент. Також бажано ставити подвійні двері.
Експерти рекомендують не ховати цінні речі, зокрема гроші, у книгах, під ліжками чи в меблях. Це ті місця, де злочинці знайдуть їх миттєво. Захистити помешкання від злочинців можна, встановивши тривожну кнопку чи відеоспостереження. Для встановлення особи, яка намагалася проникнути, наприклад, і не закінчила свій злочин, це надзвичайно важливо. Тому на сьогоднішній день встановлення систем відеоспостереження як по місту, так і в приватному секторі є одним з пріоритетних напрямків як поліції охорони, так і всієї роботи Національної поліції. Правоохоронці кажуть, квартирні грабіжники у наш час дуже винахідливі. Вони випитують інформацію у сусідів потенційної жертви, активно користуються соціальними мережами. Декілька років тому неприємна історія трапилася і у житті цього молодого тернополянина. Він переконаний, перш ніж обікрасти його квартиру, злодії, мабуть, деякий час слідкували за графіком його життя, щоб безперешкодно потрапити до помешкання. Зловмисники зламали два замки. Я такі досить слабенькі, бо в мене ще були старі двері. Проникли в квартиру, грошових коштів не взяли, бо в банку були. Забрали фотоапарат, ще якісь там куртку чи светр, я вже забув. Тоді поліція відмовила в порушенні кримінальної справи ще за старим кодексом, бо сума крадіжки була недостатньою для порушення кримінальної справи. Десь через рік повідомили, що по якійсь іншій справі тих крадіїв затримали. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Уже 14 років поспіль Тернопільський благодійний фонд «Карітас» проводить акцію «Великодня скринька», щоб зібрати кошти на святкові подарунки для одиноких і малозабезпечених громадян. Долучитися до доброї справи може кожен. Понад 400 невеликих паперових коробочок працівники благодійного фонду «Карітас» розподілили по тернопільських парафіях, щоб кожен міг взяти собі одну чи дві і протягом всього періоду Великого посту наповнювати її добровільними пожертвами, розповів керівник соціального проекту Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Роман Галак. Згодом за ці гроші для малозабезпечених самотніх людей закуплять кошики з великодніми харчами – шинкою, ковбасою, паскою. Торік у такий спосіб назбирали 15 тисяч гривень. Таку коробочку можна отримати на кожній парафії. Людина бере таку коробочку і в часі Великого посту вона має можливість чомусь собі відмовити. І за рахунок тих коштів, які вона кладе в цю коробочку, ми потім маємо можливість придбати такі святкові почастунки. Щороку Тернопільський «Карітас» організовує близько 10, а то й більше різноманітних благодійних акцій, серед яких «Великодня скринька» прижилася найкраще. До неї долучаються не тільки дорослі, а й діти. І часом це буває дуже зворушливо. В коробочку діти кладуть не тільки гроші, але також ми мали одного року нагоду пережити таке, що одна дитина клала солодощі. І коли ми зустрілися з нею, та дитина нам розповіла, що в часі посту вона відмовляється їсти солодке. І та якби складає пожертву на цей піст і клала до коробочки солодощі. Хоч вона маленька, але вона кидала по одні-дві цукерки кожного разу, коли приходила в храм на святу літургію. І це також є великою такою, знаєте, духовною приємністю. Коробки закупили на одній з фірм, але складали і клеїли їх власноруч молоді люди з особливостями фізичного розвитку, для яких «Карітас» став справжньою домівкою. Вони відповідально поставилися до цієї справи, бо теж хочуть бути потрібними. Вони з радістю відкликнулися на це і допомогли нам у цій акції, адже ми стараємося, якщо зробити, залучати їх також до нашої співпраці, щоб це була наша спільна діяльність, а не тільки наша чи їхня. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Інформація майже про всі пам'ятні знаки та захоронення воїнів УПА на території Тернопільщини тепер є у Державному обласному архіві. Дані зібрали учні-старшокласники. Краєзнавчо-пошуковою роботою діти займалися впродовж року.
Краєзнавчо пошуковий проект «Непоборні», присвячений 75-й річниці створення УПА. Долучились до нього лідери учнівського самоврядування з усієї області. Устим Бутрин досліджував історичні пам'ятки на території Байковецької об'єднаної територіальної громади. Хлопець розповідає, робота була клопіткою і цікавою. Разом із командою зібрали інформацію про всі захоронення на території громади. Знахідки задокументували і передали в архів. Більшість жителів села Курники не знали, що в центрі села є могила. Її всі знали, що вона там є, але не знали, що люди, які там були поховані, перепоховали на цвинтарі. І зараз там стоїть могила, і бійці УПА в ній поховані. Досліджували всі могили, які є на території нашої громади. Все це задокументовували і допитували очевидців, які дожили до наших днів. В селі Курники, наприклад, таких було двоє. Ми взяли в них так само інтерв'ю, вони розказали про те, що вони бачили в ті часи, що в ті часи відбувалося. Сніжана Москалик досліджувала історію повстанців на рідній Чортківщині. Каже, зацікавилась цією темою, бо її прапрадід воював в УПА. До речі, дівчина частково долучилась до розкопок біля села Ягільниця, де кілька місяців тому археологи знайшли масове поховання розстріляних членів ОУН. Свою дослідницьку роботу Сніжана планує продовжити. Проект надзвичайно патріотичний і цікавий, також зацікавив представників влади. В даній дослідницькій роботі нам активно допомагали представники селищних рад, бо оскільки для них виявилося теж систематизувати цікавим цей даний матеріал. Над проектом працюємо надалі, бо як виявилося, що після плідної праці залишилося ще багато нерозгаданого. Учасники проекту мали не просто відшукати могили воїнів УПА, а й організувати догляд за ними. Цим займались волонтерські загони, створені у кожному навчальному закладі. Цей проєкт мав в першу чергу на меті краєзнавчу пошукову роботу, дослідження, але крім того, безперечно, мова йшла про те, що якщо вже були знайдені такі об'єкти на території району чи громади, то наші лідери учнівського самоврядування мали на місцях організувати роботу щодо догляду за могилами. Ну і крім того, вони мали зафотографувати і відповідно описати кожен об'єкт, який знаходиться на території їхнього селища, міста чи громади. Загалом майже 40 учасників передали свої дослідження Державному обласному архіву. У майбутньому працівники архіву планують створити з цих матеріалів виставку. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І ще сьогодні у Тернополі засніжить. За прогнозами синоптиків, снігопад розпочнеться увечері. У місті оголосили жовтий рівень системи оповіщення. У цей час водіям рекомендують утриматися від поїздок, а також не залишати свій автотранспорт обабіч проїзних ділянок на головних дорогах міста. Оголосили жовтий рівень оповіщення населення, який передбачений дорожньою картою. Що це означає? Ми цього року запровадили такий метод превентивного посипання, тобто ми посипаємо перед тим, як починаються снігопади, для того, щоб замерзання снігового покрову не відбувався, для того, щоб було зручно рухатися. Снігопади будуть не сильними, але довготривалими, так якби передбачається до наступного ранку. Тому вже всі оповіщені наші підрядні організації, вони вже готують всі механізми, ручне прибирання, для того, щоб на ранок можна було безперебійно рухатися. Чергування цілодобове, тобто наші працівники чергують, крім і підрядних організацій, тобто цілодобове чергування і виконання робіт і є. І на завершення нашого випуску про спорт. Бронзову нагороду на 12-му республіканському турнірі з греко-римської боротьби серед кадетів 2001-2002 років народження здобув тернополянин Володимир Войтович. Змагання проходили в білоруському місті Ліда. Участь у них взяли понад 200 спортсменів зі збірних команд Білорусі, Азербайджану, Вірменії, Росії, Польщі, Литви, Естонії, Швеції, Молдови та України. Нашу країну представляли 20 спортсменів, серед них і наш земляк Володимир Войтович. Він виступав у категорії 51 кілограм і спортсмен виборов третє місце у своїй ваговій категорії. На цьому у мене все. Всім бажаю вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!